Укрнафта провела 3-10 сейсмічних досліджень в горах з використанням бездротової системи. В світовій практиці польових наземних сейсмічних досліджень роботи в гірській місцевості вважаються найскладнішими – перепад висот, складна геологічна будова родовищ. Польова фаза робіт проводилась на площі 77 квадратних кілометрів, на висотах від 350 до 600 метрів. Її виконував переможець торгів на державному майданчику Прозоро ТОВ «Георозвідка». Загальна максимальна кількість бездротових автономних модулів, що використовувалась при польових дослідженнях, складала майже 20 тисяч штук. З одночасною реєстрацією даних на 18 500 з них. Щодо інших новин тижня. Вітагро запустила перший український біометан газотранспортну систему України добовим обсягом 6 тисяч кубометрів. 5,3 тисячі тонн нафти додатково. Укрнафта провела низку КРС. Більше на тиждень читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.